Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами намалюємо зимовий пейзаж, зимовий ліс, але такий яскравий, сонячний зимовий пейзаж вашевими фарбами. Розпочинаємо. Я закріпила аркуш паперу вертикально будівельним малярним скотчем до ДВП. ДВП в мене знаходиться на такому настільному мольберті. Можна малювати просто на столі, але все-таки під кутом на мольберті малювати набагато зручніше. Для роботи я використовую ось такий папір для гуаші фірми Rosa. Він щільний, хороший в роботі. Можна замінити щільним альбомом для малювання. Також нам потрібні будуть сьогодні гуашеві фарби. У мене ось такий набір фарб Rosa Studio на 24 відтіночки. Чудовий набір для малювання, для навчання, абсолютно повністю підходить. Ось такі відтінки я вже підготувала, які нам будуть потрібні сьогодні в роботі. Також нам потрібна ємність з водою, палітра та пензлики. Широкий плоский пензлик для промальовки фону і тоненький пензлик для більш детальної промальовочки. І ще нам потрібна серветочка для того, щоб зайву вологу з пензликів забирати. Сьогодні я хочу намалювати такий зимовий пейзаж, але сонячний. Можна розпочинати промальовочку простим олівчиком, але я буду розпочинати одразу фарбою, для того, щоб на відео було вам гарно видно саме зображення. Я беру трішечки такого охристого відтінку і дуже багато водички. Я зроблю таку легку, рідесеньку фарбу для того, щоб промалювати наше зображення. А ви можете цей етап робити за допомогою простого олівчика. Десь, якщо ми умовно наш папір, наш листочок поділимо пополам, то лінія горизонту буде знаходитись нижче. Ось так легесенько я її покажу. Лінію горизонту рідесенькою фарбою. Ближче до середини в нас буде дорога. Але дивіться, чим далі дорога, тим сходяться лінії в одненьку. І чим ближче до нас, тим дорога буде ширша. Ось так. І тут буде частинка лісу, що знаходиться на задньому плані. Ось така дорога, яка сходиться десь далеко-далеко в одну точку. Та дерева. Такими легесенькими лініями, ледь помітними, намалюю наші дерева, гілочки. Одне дерево поряд. Буде ще одне дерево. Це ближче до нас. Це трішки далі. Тут можна зробити ще. Гілочки під снігом, так схематично, просто щоб для себе розібратися, те, що буде знаходитись. Тут десь, можливо, ближче до нас буде кущик та ще декілька гілочок. Та дерева з цієї сторони теж. Ось приблизно так. Схематично ми робимо таку невеличкий
ескіз нашої майбутньої картини. Тепер давайте наберемо фарби, які нам потрібні для роботи, на нашу палітру. Сьогодні ми будемо використовувати такі теплі відтінки синього. Їх потрібно нам взяти побільше, та білого. І потрішечки охристого, коричневого, зеленого і смарагдового. Ці відтіночки набираємо на палітру і далі продовжимо роботу над нашою картиною. Я набрала необхідні для роботи відтіночки, і, як ви бачите, наші фарби залишаються завжди чистими в баночках, а наша робоча поверхня, наша палітра дозволяє нам працювати, творити і залишати чисті відтінки на майбутнє нашої роботи. Ось така зимова сонячна палітра наша сьогоднішня, і ми розпочинаємо роботу. Таким красивим, блакитним, яскравим відтінком ми замалюємо простір нашого неба широким пензликом. Довільними такими рухами, десь між гілочками, десь ми зайдемо і на гілочку, нічого страшного в цьому немає. Широкими мазками, але слідкуйте, щоб металева частина пензлика у вас залишалася завжди чистою. Ми працюємо виключно ворсинками нашого пензлика. Сміливо виходимо на наш паперовий скотч, для того він нам і потрібний, щоб потім в кінці роботи, коли ми його знімемо, наша картина залишилась такою ж чіткою, охайною. Ось приблизно так замальовуємо небо, яке ми бачимо на нашій картині, та діляночки між гілочками. Оцю частинку, полосочку між лінією горизонту та небом, ми замалюємо трішечки відтіночком, трішки-трішки з додаванням коричневого та блакитного. Вона буде більш така сіріша і з такими нерівними краями, щоб було зрозуміло, що в нас там знаходиться вдалечині ліс. І так, не рівно тримаючи пензлик, а боком на ребро промальовуємо наші дальні дерева. Створюючи нерівний край, імітацію лісу вдалечині. Ось так. І потім знову ж переходимо плавно на наш блакитний. Такий, як і на небі. І будемо додавати більше білого відтіночку. Роблячи такий плавний перехід. Снігу вдалечині. Чим ближче до нас, тим більше ми будемо виходити на відтінок білого. Та спочатку за допомогою блакитного та коричневого, так як ми малювали там вдалечині, ми промалюємо таких дві лінії. Проїхала машина і залишила слід. А далі знову переходимо блакитний з білим. І чим ближче до нас,
тим більше буде саме білого відтіночка. Такими рухами теж, широким пензликом, промальовуємо наш сніжочок. Широкими мазочками. Тепер за допомогою тонкого пензлика та блакитного з додаванням коричневого, можна трішки синього додати, ми будемо малювати стовбури наших дерев. Зі сторони неосвітленої, давайте визначимо, з якої сторони падає світло, з якої сторони світить сонечко. В даному випадку в мене сонечко буде світити з цієї сторони, значить, з протилежної буде кора дерева темніша. І чим ближче до нас, тим яскравіші, контрастніші відтінки. Тобто дерево, яке знаходиться ближче до мене, буде мати і яскравіше світло, і яскравішу тінь. А ті дерева, які знаходяться далі, будуть мати більш такі пологі, ніжні відтіночки. І будуть мати менше контрасту. Так, і наші дерева. Високі, вони в кадр не влазять повністю, ми бачимо тільки частину дерева. І десь по контрасту приблизно таке ж саме дерево в мене буде з цієї сторони, але теж таким темним, насиченим коричнево-синім відтінком ми будемо бачити тільки сторону, яка не освітлена нашим сонечком. А освітлену сторону будемо прописувати за допомогою охристого відтіночка. Дерево найближче до мене теж буде мати яскраві насичені відтінки. І темнішу тінь, і світліше сонечко. Ті дерева, що знаходяться далі, ми будемо додавати білий, блакитний, для того, щоб нейтралізувати таку темноту, і щоб дерева, які знаходяться далі, були більш спокійних відтінків. І, звичайно ж, вони будуть знаходитись далі, відповідно, дерево саме не буде доходити донизу, а буде знаходитись трішки вище і буде мати більш ніжніші, пастельніші відтінки. Ще додаємо білого і блакитного до нашого коричневого і промальовуємо дальні дерева теж. Кору, стовбур наших дальніх дерев.
І світлота на них теж буде такою ніжнішою. І тепер давайте промалюємо самі гілочки. До цього коричневого я додам трішки зеленого, блакитного. У нас вийде такий зеленковатий відтінок, але дуже-дуже такий ніжний зелений відтінок, ледь сірий з додаванням трішки зелені. І ми промалюємо нижню частину гілочок, яка виглядає з-під сніжної шапки. Теж дерева, які знаходяться ближче до нас, будуть мати більш таку контрастні відтіночки. Вони опущені донизу, тому що на них зверху лежить шар снігу. Такий холодний зелений відтінок, смарагдово-блакитний. І на тих деревах, що знаходяться далі, ми будемо додавати білий відтіночок. Білилка для того, щоб ці гілочки були не такі контрастні, мали менше відтінків, менше зелені, тому що вони знаходяться далі. Ось так ми промальовуємо зелень на наших соснах, на наших деревах. І тепер будемо, і ще давайте за допомогою такого щось додамо гілочку. Тут снігу на передньому плані. Вона буде більш контрастна, тому що вона спереду. І теж будемо покривати снігом всі наші поверхні. Для цього я чистим пензликом наберу додатково ще білу фарбу. І тепер білим, таким блакитним відтіночком, буду наносити сніг на наші гілочки красивим, блакитним та білим відтінком. А відповідно дерева, які знаходяться далі від нас, відтінок снігу будуть мати такий більш темніший, блакитніший, для того, щоб не було великого контрасту і щоб дерева на задньому плані пішли на задній план і не виривались так вперед.
Ось так, за допомогою світла, на спадає світло з цієї сторони. Десь трішки можна і на кору дерева дати теж. Додамо іще снігу на наші дерева. Не забуваємо, що світло падає з цієї сторони. Відповідно, додамо сонячності і нашому снігу з сонячних сторін, більш освітлених. Додамо також снігу на наших кущиках, що знаходяться близько. І давайте додамо трішки падаючої тіні від наших дерев. Ось такий сонячний зимовий пейзаж у нас получився. Знімаємо захисну плівочку. Знімаємо дуже обережно і так не повністю вниз, а трішечки під кутиком. Тоді наша лінія буде плавна і папір не пошкодиться. Ось і все, наш зимовий сонячний день готовий. Ось такий зимовий пейзаж ми сьогодні з вами намалювали. Підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей!